Так, от по максимуму я все заізолював, як тільки можна. Так, а ще заізолюю оно тут. Так, акумулятор 18650. Так, дуже хороший, вони десятками років працюють. Ну, ця фірма. Так, Type-C роз'єм заряджати як смартфон сюди. Заізолював плату. Тут зі всіх сторін плату також заізолював. Залишив тільки дисплей і от дві кнопки. От. Можна доторкатися. Ну як? Я доторкаюся, так у мене ударить. Світлодіод заізолював. Динамік поставив гучніший, більший, з буфером, сабом, щоб голосніше було, і заізолював датчик. От, в ідеалі новенький. І довші проводи зробив для зручності. Зробив довгі такі. От, все. От, все працює так.